Сьогодні, їдучи до Києва, фактично вже в самому передмісті, у нас з'явилася інформація, що до Києва стягнуто внутрішні війська, а саме ТР із Криму. Наразі тут, ні в штабі, ні в будинку профспілок, де розміщується основна маса пікетувальників, а також прес-служба, цю інформацію не може ніхто ні підтвердити, ні спростувати. Варто також відмітити, що організація доволі слабка, оскільки люди, які прибувають сюди, організовуються самі, тобто їх немає кому поселити, хоча місця, в принципі, в будинку профспілок, а також в інших спорудах, які зараз зайняті опозицією, є. Наразі на Майдані Незалежності збираються люди, які перебувають тут уже кілька днів, а також новоприбулі. Стосовно надвірнянців, то за попередньою інформацією, тут зараз на Майдані Незалежності, а також у Києві на різних мітингах знаходиться трошки більше 50 чоловік. На 9-ту годину планується пікетування Кабінету міністрів. Тож йдемо туди, будемо спостерігати за подіями, що будуть відбуватися саме там. Зранку під стінами Кабінету міністрів України зібралася вже запланована акція, яка має на меті заблокувати роботу Кабінету міністрів, оскільки сьогодні там має відбутись засідання. І з самого ранку тут людей доволі небагато, однак постійно підтягуються свіжі сили. Мітингуючі скандують традиційні гасла для Євромайдану, зокрема люстрація, відставку та традиційні націоналістичні «Слава Україні» та «Героям слава». Серед цієї юрби також знаходяться жителі нашого району, які із самого початку прийшли під стіни Кабінету міністрів. Зараз зібралось кілька сотень мітингувальників під стінами Кабміну. Яка мета і скільки планується продовжувати пікетування? Ну, спочатку почнемо з того, що вчора банда Януковича у вигляді фракції партії регіонів і зрадливі комуністи, ці щуріни, проголосували відставку уряду Азарова. І, на превеликий жаль, тільки 186 голосів нам не стало, щоб відправити його у відставку. І тоді прийнято рішення блокувати всі органи державної влади до тих пір, поки не усунемо цей уряд і цю зрадливу владу, адже довели державу, як кажуть, до ручки. І тому на даному етапі йде блокування державних органів. Це одна з перших вимог. Далі буде йти вимога імпічменту Януковича. І до кінця, до перемоги, інакшого виходу у нас немає. Є або вони, або ми. Ми мусимо їх перестояти. Вони в нас стараються взяти, як кажуть на московській мові, на ізмор. Постараємося взяти їх. Бо так само вони не годують своїх бійців, спецпідрозділа «Беркут» і міліцію, вони взагалі їх не годують, вони над ними знущаються. І вони вже деякі беркутівці, деякі міліціонери підходять до нас і вже кажуть, ми будемо з вами, ми не будемо вас бити більше. І потихеньку починають переходити на наш бік. Адже навіть такий безпрецедентний акт, позавчора ми тут блокували також Кабмін, під'їхали два автобуса «Беркута» з Дніпропетровська, здається, і сказали, ми їдемо геть, ми не будемо до вас чіпати. Вибачались, то не ми вас били, то з Криму і навіть, кажуть, були чужі. Сьогодні в Києві є багато жителів нашого району. Де вони розміщаються, якщо у вас є така інформація? Також під якими будівлями, спорудами вони зараз знаходяться? Наші люди розміщені, як і в будинку профспілок, та в Жовтневому палаці. Тому два дні назад нам вдалося з народними депутатами зайняти цей палац, домовитися з керівництвом, хоча вони впирались трошки, але потихеньку і зараз, напевно, у Жовтневому палаці є десь до 5000 осіб. З нашого району, думаю, в загальному, як у профспілках, так і у Жовтневому палаці, думаю, до 2000 осіб є однозначно, може навіть і більше. Який план подальших дій? Ну, я вже казав. Значить, перше, добиватися позачергових виборів президента України та парламенту, який може сформувати легітимну владу, тобто легітимний уряд, а звичайно уряд Азарова також у відставку. І до кінця боротися, інакшого виходу у нас нема. Чи регулярно з'являються тут лідери опозиції перед народом? Постійно, як і зранку, як і вночі, так і вдень, постійно збираються і весь план потім викладають. Звичайно, той план, який можна виголосити. Щось, якщо є щось секретне, значить вони тоді тільки через командирів дають. А в загальному постійно є, кожної ночі виступають як і Тягнебок, як і Кличко, так і Яценюк. Добре, дякую. Нема за що, прошу.
Юля. Роман. Тарас. Скажіть, будь ласка, скільки ви днів перебуваєте і чому ви сюди приїхали? Яку позицію відстоювали? Ми вже третій день у Києві. Хочемо відстояти якісь свої політичні вподобання. Хочемо показати народові, що ми можемо щось, що ми можемо щось заказати, можемо висловлювати свою якусь громадську думку. І що влада – це народ, це ми. Ми студенти, саме рушійна сила, хочемо допомогти просто дійсно зрушити цю владу і може поборотися за краще майбутнє, яке може бути для нас буде. І ми віримо, що ми щось змінимо. І ми віримо, бо ті люди, які сюди не їдуть, вони якраз все не вірять і вони просто сидять вдома і пасивними залишаються. І ми закликаємо звільняння, хай їдуть сюди, хай вдарують жити на надвір'ї. Приїжджайте всі. Скажіть, будь ласка, ви сюди приїхали самі чи з батьками, з друзями? Ні, ми самі приїхали. Самі з друзями. Жовтневий палац. Нам в палаці знаходимося. Організація нормально вирішує? Так, досить нормально. Харчування. Теплі речі нам дають, якщо потрібно. Ну, ми закликаємо всіх їхати. Можна тут витерпіти цей період. Хоча б, щоб змінювали нас, бо ми втомлюємося по три дні, щоб їхали по два дні. І не просити там батьків дозволу, бо я, допустим, їхав, я навіть не казав, не повідомляв нікому, що я їду. І вже коли подзвонила мама вже десь в обід вчора, я вже просто поставив перед фактом, що я вже тут і все. Вона вже така, типу, погодилася, що все нормально ніби, але треба було попередити. Так що не бійтеся, просто приїжджайте і все. Треба замінювати людей, тому що дуже багато людей тижнями тут стоять, тиждень, другий тиждень. Вони треба втомлюватися. Морально втомлюються. Бо це важко переживати. Буквально на день, на два додому, щоб перепочити. Зробіть свій внесок у зміну історії України. Не сидіть вдома. І не нарікайте на владу, якщо ви сидите вдома. Приїжджайте сюди. І разом ми все змінимо. І надвірна привіт! Дякую, молодці. Дякую.